Надія Шевчик веде мене в укриття, де у випадку повітряних тривог ховають вихованців дитсадка номер 11. На його облаштування з бюджету громади витратили близько 150 тисяч гривень. Практично усе тут робили вихователі та батьки, які водять дітей в цей заклад. Заклад у нас, потужність має 250 дітей, а ходить нас 257 зараз діток. А укриття на скільки розраховано? 150. 170 дітей. Але фактично в день більше не буває в нас. Встелена бруківкою підлога, пофарбовані стіни, зроблені рукомийники та вбиральня, інформаційні дошки, ігрові куточки. Усе це, каже Надія Шевчик, зробили власними силами. У нас не було, в нас були біотуалети, які були закуплені управлінням освіти. Тут у нас ще досі біотуалети. Відвели таку санітарну зону. Благодійники забезпечили дитсадок бутлями для води, карематами, ковдрами і двоповерховими ліжками. В кожній осередку, в кожній кімнаті є, знаходиться по декілька груп. Якщо ви тут бачите, у нас є старші, менші і ясені групи. Старалися так заповнити ці осередки, щоб було наближено до того, що дітки знають в групі, і столи підбирали до зросту віку дітей. В укритті також є зона для працівників харчоблоку. Їжу кухарі носять з приміщення дитсадка. На кожен має свій посуд, відра для відходів, все чисте, стерильне. Коли тривога застає нас в підвальному приміщенні, ми тут, буває, снідаємо було, і обідали, і полуденок. Поки що діти харчуються за партами. Ми хотіли б отам, де в нас заднє приміщення, зробити взагалі їдальню, щоб не на одному місці. Задум хороший, я нас підтримує там управління освіти, і я думаю, що все-таки, ну, звичайно, своїми силами не можемо, ми просили в ЮНІСЕФ, що, можливо, ми це зробимо. Усі тривожні валізки дітей зберігаються не в дитсадку, а в укритті. Для них відведена окрема шафа. Зберігати їх тут набагато зручніше. Вони великі, маленькі, і добратися за певний час дуже важко. Але коли потрібно, розпаковуються і користуються. А це укриття школи номер 7. Загальна площа 300 квадратів, вміщає 500 дітей. Загалом у закладі навчається 1071 учень. В дві зміни ми навчаємося. Ми так, я рівномірно розбив, щоб по 500 дітей було в кожній зміні. Тобто і тоді, відповідно, в укриття практично всі діти вміщаються. Ще нещодавно тут було складське приміщення. Для облаштування укриття необхідний був капітальний ремонт. До проведення ремонту тут було, ну, складське приміщення. Були протікання ґрунтових вод, каналізаційна водопровідна система протікала. Ну, було, відверто кажучи, не дуже переглядному вигляді. За кошти, що виділила Ковальська міська рада, зробили не лише ремонт ззовні укриття, а й внутрішній. Відремонтували водопровідну та каналізаційну системи. Вентиляція, є спеціальні отвори, є природня вентиляція, але, ну, ми ще будемо збільшувати кількість вентиляції. Є домовленість із міською владою, що ми проведемо деякі реконструкції. Ну, це все життя показало. Зимою тут чудово, зимою тут тепло, і труби проходять опалення, і повітря вистачає. В укритті є запаси води, вогнегасники, медикаменти, інтернет і десятки ковдр. Туалет. Є туалетний папір, все повністю. Це, відповідно, вже ремонтували їх? Так, так, тут не було нічого. В туалеті взагалі не було. Тут система наш, оскільки тут нижче каналізаційні системи, то стоять насоси, які викачуєте. Все. Є вода, водопровід. У ліцеї імені Олени Пчілки вполовину менше учнів – 415. У нас всі вчаться, всі очно, тому що всі вистачає місця. У закладі не звичайне укриття, а протирадіаційне бомбосховище, збудоване ще в 50-х роках. Тут міцне залізобетонне перекриття, яке здатне витримати пряме потрапляння авіабомби. До того ж, тут 5 виходів і входів. Отут вихід у нас на бачите, на вулицю. І цей вихід іде через дорогу, і можна вилізти прямо уже на другому кінці. Такий тунель? Тунель, так. Він надзвичайно гарно там обкладений цеглою і дуже так, знаєте, зроблений гарно. Укриття умовно ділять на старе та нове. У старому є медичний пункт, 6 кімнат та вбиральні. Туалети надзвичайно ручні, хороші, чисті. Ось.
Все для дітей є, дзеркало, сміттєві баки, хороші туалети для хлопчиків і для дівчаток ось. Велика гордість закладу – нове укриття. Тут було дерев'яне перекриття, і ну, все було захаращено, і дуже низькі була стеля, тобто треба це все було робити ну, з нуля. Хоч візуально вузьке, утім високе і довге. Цю частину укриття, розказує директорка, зробили в мінімально короткі строки. Раніше тут була комора. Витяжки, свіже повітря, стиль лофт, він такий, бачите, світлий. Я люблю таке, ось такі які світлі кольори. І в майбутньому, дай Боже, що війна закінчилась тут, не тільки буде картинна галерея, ми її розмістимо ще, ми її розширимо, я маю на увазі, більше картин повісимо. Але і зробимо ще якийсь, може, арт-кафе. В усіх закладах освіти сподіваються, що під час цього і наступних навчальних років укриття і бомбосховища українським дітям не знадобляться. А відтак їх зможуть використовувати в інших цілях, як спортзали, тири, виставкові чи тренажерні зали тощо. Вже з нового року в цих двох розташованих поруч будинках на Драгоманова в Ковелі житимуть переселенці. Реконструкцію будівель розпочали навесні. Нині зроблено більш як половину роботи. 24 квартири будуть комунальними, себто жильці приватизувати їх не зможуть. Помешкання хоч тимчасові, втім абсолютно безплатні. І люди там можуть жити максимум 5 років. Якраз ми так собі думаємо, що за цих 5 років вже ну, той, хто приймемо рішення залишитись в Ковалі, він вже зможе стати на ноги вже і якимось чином за цей період вже ну, вирішити свою житлову проблему. Василь Возняк показує мені результати роботи його команди. Триповерховий будинок матиме 2 під'їзди, на кожному поверсі по 3 однокімнатні квартири із просторами ванною, кухнею та спальнею. По цьому будиночку у нас виконано етап роботи, це на 60%. Це на закомунтовані потолки. Плінтуса, поштукатурно, відкоси, підвіконня, все пошпакльовано. Вже на стан готовності, тільки вже поклейка обоїв, плінтусів і розстановка меблі. У двоповерховому будинку поруч будуть як однокімнатні, так і двокімнатні квартири. Вже розвернулася повністю електрика. Розвернулася повністю сантехнічні, опалення, все повністю. Проведені штукатурні роботи. Вже типа на етапі готовності цієї будівлі по внутрішніх роботах, це будемо так рахувати, ну це 60%. Наступ вже є 40%. Це 40% наші монтажі, шпакльовки, обої, плитки. На подвір'ї та поруч будинків мають бути місця для паркування, зелена зона, дитячий майданчик, себто повністю облагороджена територія. Щодо квартир, то майже всі будуть однакового планування. Кожну обладнають абсолютно всім необхідним для життя. Вона буде повністю мебльована, це якби є вимога НЕВКО, що сім'я, яка буде заїжджати на проживання, має мати вже всі необхідні умови, щоб просто заїхати і відповідно жити. Будуть меблі, буде техніка, сантехніка, інша техніка, тобто заїжджайте живо. Тетяна Саржевська – переселенка із Донеччини, яка може отримати одну з таких квартир. Жінка вже зареєструвалася у списку кандидатів на безплатне житло. Зібрали ці всі документи, зробили ксерокопії і в понеділок ми пішли, були в числі перших, хто подав документи на житло. Тетяна з міста Сіверськ. У Ковальську громаду приїхала з мамою, свекрухою, донькою та онуком. Коли я виїжджала, ще у нас було чути вибухи, до нас їхали переселенці з Луганської області, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне, що вони у нас зупинялися, шукали у нас прихистку. Думати і вірити в те, що прихисток невдовзі знадобиться усім донеччанам, жінка відмовлялася. Я думала, що це так, як і в 14-му нас так, трішечки зачепило, але довго в нас не було цих бойових дій. Нас якось минуло. Я думала, що в цьому році буде також. Я ніколи не думала, що розгорнеться така велика масштабна війна. Виїжджала Тетяна, коли Донеччина ще не була в руїнах, ба більше думала, що рідне місто вона залишає лише на 2 місяці. Відтоді минуло 1,5 роки. Бахмут цілий був, там ще троянди висаджували. Думали, що будуть жити. Зараз він зруйнований повністю, моє місто
майже зруйновано, немає ніяких комунікацій. Люди півтори року живуть в підвалах, щодня прилітає, щодня вибуху, щодня якісь руйнування, смерті. Повертатися Тетяні і її родині більше нікуди. Нині вона намагається освоїтись у Ковелі. Зовсім скоро вийде на нову роботу. Внутрішньо переміщені особи, які інтегрувались у ковальській громаді, пояснили нам в міськраді, одні з тих, що мають чималі шанси на отримання безплатного житла. Потрапити в перелік претендентів може абсолютно кожен із 4,5 тисяч переселенців, офіційно зареєстрованих у громаді. Документи приймають в Центрі надання адміністративних послуг на вулиці Драгоманова, 22 в Ковелі. Усе, що треба – паспорт, ідентифікаційний код, довідка внутрішньопереміщеної особи і підтвердження родинних відносин. Першочергово будуть забезпечувати сім'ї, в яких пошкоджене або знищене, або непридатне для проживання житло. Це в основному привілегії мають багатодітні сім'ї, сім'ї з дітками, особи пенсійного віку, особи, які втратили працездатність. Довідки про стан житла, розказала Ніна Іваненко, видають у поліції. Поліція видає витяги з Державного єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо вони мають, звичайно, підтвердження, фото, зйомки якісь, значить, чи докази родини, які там проживають. Якщо нема таких офіційних доказів, то людина може писати особисту заяву. Привілегії мають також учасники бойових дій, працівники органів місцевого самоврядування і ті, що офіційно працевлаштувались в громаді. Прізвища переселенців, які отримають житло на Драгоманова, мають виголосити після того, як обидва будинки здадуть в експлуатацію. Важливо, що люди, які не отримають ці тимчасові домівки, зможуть розраховувати на інші. Стартує проект по будівництву нового житлового багатоквартирного будинку. Це 68 квартир. І ми впродовж цього і наступного року хочемо теж збудувати і взяти в експлуатацію 68 квартир. На вулиці Володимира Кияна навесні мають почати будівництво 5-поверхового будинку, в якому також зможуть жити переселенці. Міське кладовище на вулиці Варшавській. Цвинтар функціонує з 1984 року. На площі 11 гектарів нині спочиває до 22 тисяч людей. Учасник бойових дій Сергій Сорока веде мене до алеї почесних поховань, до могил жителів Ковальської громади, які загинули за час повномасштабної війни. Валерій Гонта – це легендарний чоловік, який мав ще, не пам'ятаю, чи другу чи третю групу інвалідності, який має двох маленьких діток, які вже, в принципі, міг би і не брати участь в цьому вторгненні, але він з перших днів пішов. Над могилою кожного героя тут майорить український прапор. І таких, зазначає Сергій Сорока, на жаль, лише більшатиме. Як би нам цього хотілося чи не хотілося, втрати є, втрати були і втрати будуть. Утім, місць для поховання на міському цвинтарі – обмаль. На ділянці поруч могил героїв почали ховати цивільних. Сергій Сорока побоюється, що сектор із почесними похованнями невдовзі втратить свою назву. А могили людей, які віддали свої життя за Україну, просто загубляться на цвинтарі. Я думаю, що дуже логічно для цих людей виділити місце, яке було б компактне і зручне, і щоб люди, які не родичі, які приходять, ну, само собою приходять, а ті люди, які приходять на цвинтар віддати повагу людям і пошану, щоб вони не ходили, не шукали, Бог знаде, а щоб все було компактно і в одному місці. Загроза, що сектори захисників та цивільних невдовзі об'єднаються, каже директор добробуту, дійсно є. Якщо найближчим часом не розширити кладовище, то додасться ще одна кричуща проблема. Людей взагалі ніде буде хоронити. Нині тут залишилося лише 200 місць, без урахування раніше заброньованих. 200 поховань – це може бути півроку до нового року, може, як хочеш. Далі в нас місця просто немає. Якщо не буде, в Ковелі не буде де хоронити. Із 1984 року цей цвинтар розширяли вже тричі. Відтоді, як заговорили про збільшення площі кладовища знову, минуло 8 років. І проблема не у відсутності території, а в бюрократичних нюансах, пояснює директор добробуту. У 2018-му Ковальська міська рада отримала всі дозволи на розширення цвинтаря за рахунок лісу, що росте впритул до кладовища. До слова, ця територія зможе вирішити проблему із похованнями ще на 40 років. І там ще є 10 гектарів, оце лісовий масив,
Якби все було вже відведено. В 18-му році до мене дзвонили із Сумі, з Черкаси, звідки хоч, бо це було перше в Україні, що якби ми майже вже добилися, що іменно з лісу, що лісовий фонд мав стати кладовищем. На сьогоднішній день знову десь не фатило крапки чи коми, і вже там п'ятий раз по-новому передаємо документацію і маємо те, що маємо. Через формальні зміни в законодавстві Кабмін повернув зроблену добробутом документацію щодо зміни цільового призначення землі. Внісши усі правки, комунальне підприємство відправило папери знову. Утім, про це гальмують бюрократи. Якщо раніше Ковальська міська рада могла працювати з Кабміном без посередників, то нині складніше. Документи спершу треба віддати у відділ архітектури та земельних ресурсів області, а той же відправляє у Кабінет міністрів України. Минулого разу, каже Ігор Михайлович, це зайняло більше місяця. Якщо стільки ж буде цього разу, то Коваль ризикує лишитися без діючого цвинтаря. Ковалю не буде де хоронити. Та в Ковалі є в центрі два кладовища ще, вони вже давно закриті, це 84-й рік, це час їх закриття, коли відкрилось це, то два кладовища на Незалежності на 40 років закриті. Тобто місця, де ховати, мало бути тільки цих 10 гектарів. Додамо, що затвердження документації – це не фінальна стадія процесу розширення кладовища. На черзі ще вирубати ліс, підсипати і вирівняти площу, облаштувати проїзди і проходи.